I live for the applause.
12 червня о 17 годині у Палаці дітей та молоді – четвертий бенефіс випускного класу Школи сучасної хореографії ПДМ. Куратор Наталія Сторожук. Це результат 10 років праці над собою, вдосконалення свого тіла та духу, реалізація творчих амбіцій, вибух майстерності і таланту, іскру якого помітив та перетворив на багаття унікальний педагогічний склад Школи сучасної хореографії. Це низка оригінальних виступів хлопців та дівчат, які добилися втілення своїх мрій у танці. Родзинка шоу випускників, власні сольні роботи та найкращі світові тріо 2015 року. Бенефіс – це суперсучасне мегадійство, шалений драйв та витончена майстерність виконавців на фоні оригінальних сценографічних та технічних ефектів. Пориньте у світ музики, світла та танцю. Станьте учасниками неповторного дійства. 12 червня о 17:00 завітайте до нас. Будьте теплими.